Владу у Маріуполі знову захопили сепаратисти. Сьогодні вранці силовики звільнили будівлю і, як вони заявляли, загалом усе місто очистили від радикалів. У боях загинув один бандит, а двох взяли у полон. Навколо міста встановили блокпости, на вулицях патрулювала міліція. Але вже після обіду біля Маріупольської міськради зібралося кілька сотень проросійськи налаштованих людей. І військові залишили будівлю під їхні оплески. У Слов'янську ж сьогодні вдень уже активно не стріляють. Поодинокі постріли лунають лише за містом. Проте терористи активно укріплюють свої позиції. Вони контролюють основні дороги. На блокпостах встановили протитанкові керовані ракетні комплекси «Фагот», які влучають у ціль на відстані 2 кілометрів. А МВС стало відомо, що сьогодні вночі терористи почали мінувати захоплені адмінбудівлі. Про це правоохоронцям повідомили місцеві жителі, які чули розмови бандитів про те, що вони планують їх підірвати, як тільки силовики почнуть черговий наступ. Останні новини з Донбасу. Далі у сюжеті. Під час зачисток терористів на Донеччині полягли 14 українських бійців, 66 військових поранені. Спецоперація триває з середини квітня. Найбільш затяті бої точаться в районі Слов'янська, де сконцентрувалися бойовики. Знищити їхнє кубло силовикам ускладнює те, що бандити прикриваються мирним населенням і залучають професійних бійців із Росії і Чечні. Це підтверджують відеофакти. Зокрема, британські журналісти зафіксували на камеру представників чеченського батальйону спецпризначення, які орудують на сході. Їх бачили в Горлівці, Красному Лимані, Слов'янську та Донецьку. Мирні жителі скажуть, на безчинство окупантів. Все пострадало. Все. Много розрушено, холодильники всі простріляні. Всі вітрини. 6 пуль в кофейному апараті, в великому, в маленькому розбит. Взорвалася заправка вот там. Вот. Дальше. 2 машини легкових згоріли. Тут були такі пулі свистіли, невозможно було підняти навіть голови. Один із сепаратистів відкрито заявляє про допомогу східних сусідів. Помощ. Краснолиманская рота самообороны. Прибыли 450 казаков донских и добровольцы из Чечни, 300 человек. Помощь Донецкой Народной Республики. Сьогодні бойовики встановили на блокпостах Слов'янська протитанкові керовані комплекси «Фагот», призначені для руйнування укриттів і знищення вертольотів. Сепаратисти контролюють у місті основні дороги, перевіряють не тільки документи, але й мобільні телефони. Люди налякані, школи, дитсадки і магазини не працюють. Очевидці кажуть, що навіть повалені стовпи електромереж. Жителі Слов'янська разом із дітьми вийшли сказати «ні війні». Люди втомилися жити під натиском терористів. Вони бояться за своє життя та просять сепаратистів скласти зброю, а росіян взагалі не втручатися у життя України. Зі Слов'янська готується йти на прорив велика група терористів. Фактично всі основні їхні сили в місті. Вчора знищено кількадесят важкоозброєних бойовиків. Українські військові у багатонаселені пункти не вводили свої підрозділи, аби не зашкодити мирному населенню. Слов'янськ заблокований силовиками. Вночі тривав бій. Сепаратисти готують прорив через приватний сектор у передмісті. Бандитизм тут набирає обертів. Люди зі зброєю нападають на мирне населення, вчиняють погроми, забирають машини. Вчора в Торезі півсотні терористів напали на редакцію місцевої газети. Крім того, сепаратисти та російські диверсанти роздають зброю усім, хто готовий брати участь у провокаціях. Водночас у Добропільському районі Донеччини захопили 2 українських офіцерів. За їхнє звільнення терористи вимагають 300 автоматів. Ми укріпляємо свої позиції. З усіх сторон вони йдуть, закрили нас кольцо. Ну, нічого страшного. Ми будемо вести бої. Маріупольську міську раду після нічного звільнення знову захопили сепаратисти і змінили український прапор на російський. Увечері тут панував хаос. Біля заблокованої мерії горіли шини, густий дим було видно за кілька кілометрів. У районі військової бази біля аеропорту люди в камуфляжі обстріляли кілька автомобілів. У центрі міста лунала сирена. Проспект Леніна перекрив тролейбус. Поблизу селища Мангуш сепаратисти обстріляли автобус з бійцями батальйону міліції спецпризначення «Азов», який рухався з Маріуполя до Бердянська. За словами очевидців, там був справжній бій, який тривав більше години. Терористи застосували кулемети, автомати Калашникова. Водія автобуса поранили, та правоохоронці дали гідну відсіч. Один із терористів убитий, кількох нападників поранили і захопили, серед яких так званий міністр оборони самопроголошеної Донецької Народної Республіки, повідомляє прес-служба МВС. Через відсутність зв'язку з північними районами області, зокрема з містами Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, Святогірськ, де орудують терористи, під загрозу виплата зарплати пенсій. Про це заявив перший заступник голови Донецької обласної адміністрації Андрій Ніколаєнко. Терористи паралізували і роботу Укрпошти, захопили відділення пенсійного фонду, перетворивши приміщення на точку збройного опору. В результаті пенсіонери Слов'янського району вчасно не отримали своїх пенсій. Фінансування утворення, можна сказати, навіть з опереженням графіка. Ми сьогодні 6-е число вже отримали, профінансували банки по 7-му число.
число включительно, почтой по 8 число включительно. Другой вопрос – доставка пенсии. С этим действительно возникли трудности. Сепаратисти звільнили начальника Горлівського райвідділу міліції. Ще терористи відпустили 3 українських військових. У стінах Донецької ОДА в полоні залишаються 3 шахтарів. Будівлю СБУ в Донецьку сепаратисти забарикадували ящиками спецзброї. Депутати Донецької міськради вимагають від української влади негайно припинити антитерористичну операцію та розпочати переговори. Таке звернення ухвалили на позачерговій сесії. Про це заявив міський голова Донецька Олександр Лук'янченко. На думку тамтешніх депутатів, після припинення АТО мають розпочатися перемовини всіх сторін щодо виконання Женевських угод. Референдум, який збираються провести 11 травня, представники самопроголошеної Донецької Народної Республіки, юридично не більше, ніж звичайне соцопитування. Так вважає донецький міський голова. На мітингах і площадях, ви були свідками, звучали призиви о референдумі. Звучали питання о федералізації. Звучали вопросы о налоговой автономии, о статусе русского языка, но не звучал вопрос о создании отдельного государства. Я считаю, что референдум обязательно необходим, он назрел, но не в такой форме и не с такими вопросами. У Краматорську закінчився хліб. Його не можуть сюди підвести, тож люди купують борошно і печуть самі. Бойові дії у Слов'янську та Краматорську ставлять під загрозу подальшого освіту випускників шкіл. Майже 40 тисяч дітей на Донеччині не можуть відвідувати уроки через неспокійну ситуацію. Серед них майже 1500 випускників, які мають за кілька тижнів складати ЗНО. У нас є додаткова сесія. То давайте ми відтерміновуємо для визначених окремих міст, я не буду зараз казати, яких міст, бо це вже не рівень моєї компетенції, відтерміновуємо і переносимо ЗНО, ну скажімо, на липень місяць. І, дай Боже, спокійній обстановці проводимо і даємо змогу і підготуватися дітям. Загалом 120 шкіл-десятків Донеччини зачинилися через військову операцію проти терористів. Ірина Балик, Ксенія Міляєва, «Факти АСТІВІ».